Ми сьогодні розглядаємо питання ще відкриття одного центру масової вакцинації. Зараз ведуться перемовини з епіцентром, який на селищі Котовського розташований. Я знову звертаюся, завжди говорю, будь ласка, ми даємо дані, це вже дані пораховані по нашим конкретним лікарням, по нашим конкретним пацієнтам. І вони корелюються з тими даними, які наводяться в цілому по державі. У нас 95%, які госпіталізовані, вони не були вакциновані. І навіть та кількість, яка надається, що вони вакциновані, ми не маємо інформації, коли ця була вакцина. На прикладі говорю, якщо друга доза була отримана вівторок, в четвер, людина захворіла. Звичайно, ця вакцина ще не подіяла. І знову ж таки, в тяжкому стані, майже саме під СІПАП або під ІВЛами не знаходяться такі. Да, є, на жаль, летальні випадки. Але ці летальні випадки в межах того середнього відсотка, який говориться, наводяться дані по державі. І знову ж таки, кожний цей випадок, кожний цей хворий, який був, у нього було багато супутніх захворювань, багато патологій. Тому це дуже-дуже складна ситуація. Тому ще раз, вже на конкретному прикладі оцієї хвилі, а жовтень ми рахуємо якраз пік цієї хвилі, то ми бачимо, що вакцина діє. Тому я прошу вас і закликаю всіх, хто мене зараз бачить і чує, ідіть і вакцинуйтесь. І, мабуть, це міф, що сьогодні вже пізно вакцинуватись? Ні, не пізно. Хвиля є, і якщо дивитися, як була минулого разу, то вона у нас закінчилась в лютому, в березні. Тому ще можна вакцинуватись, і це буде зберігати ваше здоров'я. Дякую.